27 лютого 2014 року на основі чинного законодавства на пленарному засіданні Верховної Ради України було оголошено про створення парламентської коаліції «Європейський вибір», до складу якої увійшло 262 народних депутата. Сьогодні, 24 липня 2014 року, на пленарному засіданні голови депутатських фракцій політичної партії «УДАР» та «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» заявили про вихід цих фракцій зі складу коаліції, всього 71 народний депутат, і подали відповідні документи, які підтверджують рішення народних депутатів з їх особистими підписами. Крім того, також 19 народних депутатів заявили і подали заяви про вихід зі складу коаліції. У зв'язку з цим оголошую про припинення діяльності парламентської коаліції «Європейський вибір» у Верховній Раді України сьомого скликання.